Вінницька міська рада та Вінницька обласна рада оформлює документи для отримання компенсації постраждалим унаслідок ракетного удару по Вінниці 14 липня. Скільки подали заяв на цей момент і яку суму виплатять, пояснила директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова в програмі «Актуальне інтерв'ю». Для родин цивільних, де загинули люди, надається 50 тисяч такої матеріальної грошової одноразової допомоги для міського бюджету, для підтримки. Для родин з числа цивільних, якщо є поранені, то 25 тисяч з міського бюджету. Це за одного загиблого. Якщо в сім'ї, не дай Боже, є і поранений, і загиблий, то, відповідно, сім'я отримає 25 і 50 тисяч з міського бюджету, з бюджету нашої громади. Тому вже поступило 22 звернення. Це 11 звернень від сімей, які втратили людей, втратили рідних, тобто від сімей загиблих. І 11 звернень поступило саме від тих, хто отримав поранення. Але поранення можуть, відшкодування за поранення отримують тільки ті громадяни цивільні, які перебувають стаціонарно в закладах охорони здоров'я. Тобто ті, які дійсно понесли такі важкі поранення, там підтверджується воно довідкою лікаря. Якщо людина лікувалася в стаціонарному медичному закладі, тоді оце відбувається відшкодування.